Друзі, вітаю! Я лікар-стоматолог-ортопед, тобто спеціаліст із зубного протезування. І ви на моєму каналі Зуби людям. Тут я пояснюю простою мовою про світ зубного протезування, без зайвих термінів і страхів, чесно і зрозуміло, і відповідаю на ваші питання. Сьогодні ми почнемо розмову з того, чим закінчуються наші з вами зубні пригоди, тобто повну відсутність зубів. Повна відсутність зубів. Це, як ви вже зрозуміли, не просто про зовнішність. Це про їжу, мову, впевненість у собі, якість життя загалом. Що саме змінюється після втрати всіх зубів? Які виклики постають перед пацієнтом і лікарем? Чому звичне лікування вже не підходить? І що робити далі? Про це будемо сьогодні розмовляти. Чому ж так непросто перейти до повного знімного протезу? Бо ситуація, коли у роті немає жодного зуба, це зовсім не те саме, як ситуація тоді, коли хоч один, як ми кажемо, опорний зуб. І тут важливо чесно сказати, що навіть неможливо порівняти ту ситуацію, як надійно фіксується свій корінь зуба в кістці щелепи, і те, як буде утримуватись, прилипати повний знімний протез, який просто прилягає і прилипає до слизової. Це принципово інший принцип користування, ніж незнімних і часткових знімних. І природньо, що тут є свої виклики. Перейдемо до матеріалу. По медичному повна відсутність зубів називається повна адентія. Це коли у пацієнта втрачені всі зуби на одній або обох щелепах. На одній, ми кажемо, повна адентія верхньої або нижньої щелепи. Якщо на всіх повна адентія або повна адентія обох щелеп. Зовні це характерні риси зовнішнього виду обличчя, труднощі з мовленням і жуванням. Але за цим стоїть серйозні анатомо-функціональні зміни. Атрофія, тобто зменшення об'єму кісткової тканини. Кістка начебто розчиняється без навантаження. І ми кажемо вертикальна втрата кістки, втрата висоти прикусу, обличчя внаслідок цього змінюється. Слизова оболонка стає тонкою, чутливою, легко травмується. Знижується тонус м'язів, змінюється мова, стає менш чіткішою. Іноді пацієнти звертаються вже після декількох років життя без зубів. І це спричинює окрему складність, тому що погіршується відновлення взаємовідносин між щелепами в таких випадках. І що ж каже пацієнт, коли приходить до лікаря в такому випадку? Хочу, щоб було як раніше, або хочу нормально їсти, або хочу не соромитись, коли говорю чи посміхаюсь. Хоча у таких пацієнтів майже завжди вже є досвід зубного протезування, але водночас маємо багато страхів. Наприклад, чи буде боляче, чи не випадатиме протез, чи зможу я адаптуватись. Або ще після інтернетів, а що, якщо в мене плоска щелепа та інше. Це все нормальні запитання, не треба їх соромитись. Саме з них і починається реальна допомога. Не соромтесь будь-яких запитань. Які ж основні виклики для лікаря при повній адентії?
Перший – це те, що це неприродне навантаження, тобто жування через протез, що лежить на слизовій, передає навантаження зовсім не так, як передають навантаження зуби через щелепу, через пародонт і щелепу. Друге – втрата взаємовідносин між щелепами. Без зубів немає чіткого орієнтира, як правильно мають змикати щелепи. Втрата зубних рядів – наступний виклик. А внаслідок цього втрата природної форми обличчя. Щоки можуть запасти, губи втратити об'єм. Обличчя набуває характерного вигляду. Далі. Необхідність застосування іншої, відповідної до беззубого стану форми зубів, іншої форми зубів і іншої біомеханіки конструювання зубного протезу. Також сюди додається такий виклик, як мова. Мова змінюється, адже язик і губи звикли до одного середовища, тепер все інакше. Зовнішній вигляд – це питання не тільки естетики, але і впевненості у собі, усмішки, про те, як людина себе сприймає і як її сприймає оточення. Таким чином, лікар, стоматолог, ортопед повинен точно оцінити анатомію щелеп, рельєф, атрофію, співвідношення, визначити можливості і перспективи фіксації, зважити на стан слизової, слиновиділення, звички пацієнта, інші хвороби, алергії, психоемоційний стан, попередній досвід протезування, якщо він був, та якщо прийнято рішення про протезування повним знімним протезом, спланувати конструкцію, яка буде не лише функціональною, але зручною і красивою. Тепер виклики для пацієнта. Їх можна назвати спільна робота. Це такі виклики, як бути готовим до адаптації, бо новий протез – це не зовсім як свої зуби, до нього потрібно звикати. Не чекати миттєвого комфорту, іноді потрібно кілька відвідувань для корекції. Дотримуватись рекомендацій, як доглядати, як носити, що робити в разі дискомфорту. Бути вмотивованим. Може навіть придумати собі якусь нагороду за звикання до протезів. Отже, друзі, повна відсутність зубів – це не вирок, це виклик. І лікар, і пацієнт мають бути в одній команді. Мені подобається така притча, яку ми кажемо і студентам, і пацієнтам, що коли є хвороба, то нас троє – лікар, пацієнт і хвороба. І на якій стороні буде пацієнт, та сторона і переможе. Тобто, якщо пацієнт буде на стороні лікаря, то ми разом переможемо хворобу. Хвороба – це беззубість, повна адентія, як ми казали. Але якщо пацієнт не буде співробітничати з лікарем і стане на сторону хвороби, то лікарю буде важче перемогти їх одному, їх вдвох. Таким чином, ми отримаємо не просто протез, а повноцінну якість життя. Друзі, у наступних випусках відео ми розглянемо одну з головних проблем звикання до повних знімних протезів – це проблему фіксації. Це що впливає на фіксацію, роль цих факторів і як їх використати саме для вас.
Підписуйтесь на канал Зуби людям, далі буде ще цікавіше і ще корисніше. Напишіть в коментарях, які були у вас страхи перед повним знімним протезуванням, чи вони залишились, чи вдалося вирішити. Поділіться своїм досвідом з тими, хто вже тільки почав або планує нове зубне життя, третя зміна зубів. Або чи доводилось вам, чи вашим рідним зіштовхуватись з повною втратою зубів, як ви шукали рішення і як вирішили. Якщо ця тема вам близька, підпишіться на канал Зуби людям, ставте вподобайку, поділіться цим відео з рідними та знайомими, які можуть цього потребувати. До наступних зустрічей!